У Чернігівській школі номер 1 на плитах даху знайшли тріщини. Комісія рекомендувала не використовувати цю частину будівлі. Міський голова Владислав Трошенко дозволив. 4 роки після обвалу гуртожитку на Попудренка 16 у Чернігові. Де і як зараз живуть його мешканці? Від сьогодні Бобровицький район потрапив до помаранчевої зони за небезпекою поширення коронавірусу. Що змінилось і які обмеження чекають людей? Доброго вечора. В ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. У Чернігівській школі номер 1 неможливо проводити заняття у новому корпусі. Приміщення аварійне, у плитах, кріпленнях даху з'явились тріщини. Про це під час ранкової наради у міськраді повідомив заступник начальника управління капітального будівництва Олександр Макаров. Після огляду школи міський голова Владислав Трошенко сказав, що використовувати не можна тільки актову залу, тому навчальний процес розпочнеться. Звідки у школі з'явилися тріщини і як цю проблему вирішуватимуть, дізнавалися наші журналісти. Актова зала Чернігівської школи номер 1. На плитах – тріщини. Про тріщини у новому корпусі, збудованому у 1987 році, стало відомо 21 серпня. Про це сказав начальник управління освіти Василь Білогура. Оприлюднили інформацію сьогодні, за добу до початку нового навчального року, коли були готові результати експертизи. У новому корпусі розміщена спортивна та актова зали, також їдальня та інші аудиторії. Вже було замовлено експертизу фахової державної установи з Києва. Значить, що показало? В актовій залі висів підвісний потолок. І та конструкція, яка його кріпила, в багатьох місцях плити перекриття мають ребра жорсткості, було оббито бетон колись в свій час, давно. Оббито бетон і безпосередньо до арматури, яка несе навантаження, було приварено металеві кріплення, до яких потім пізніше прикріплена дерев'яна обрішотка. Що в свою чергу фахівці кажуть, що в будь-якому випадку сварний шов він ослабляє арматуру і вона вже втрачає свою несучу здатність. Виявили тріщини у школі під час утеплення покрівлі. Попередній висновок фахівців говорить про те, що ці конструкції спочатку були неправильно викладені. Причини пошкоджень можуть бути різні. Фахівці не беруться назвати конкретно, сказав Василь Білогура. Серед варіантів – неправильна експлуатація конструкцій і підтоплення фундаменту. На минулому тижні ми отримали попередній висновок щодо конструкції в актовому залі і спортивному залі. Попередній висновок говорить про те, що експлуатувати в даному вигляді неможливо. Однак це попередній висновок. Сьогодні Державний інститут повинен надати нам розрахунки стосовно навантаження і що потрібно робити, які заходи для того, щоб обезпечити саме експлуатацію даного об'єкта. Ну і в кінці цього тижня ми повинні отримати вже саме висновок офіційний стосовно даної конструкції. Після ранкової наради актову залу у школі оглянув міський голова Владислав Трошенко. Жодної загрози життю людей, цілісності конструкції, приміщення, покрівлі актової зали, вона витримає танк. Терміново розробляється проєкт. Попередньо проєкт буде полягати в тому, щоб на оцю несучу колону і на оту несучу колону по ширині всієї криші був закладений із потужних швелерів, розрахованих проєктантом, прямокутник, в якому були додатково ще несучі, можливо, менш потужний швелер, який би підхватував знизу скобами плити, де є загроза. Провести ці роботи у школі планується за місяць. У цей час актова зала не працюватиме. Всі інші приміщення можна використовувати, сказав Владислав Трошенко. На цей період харчоблоком можна спокійно абсолютно користуватися. Роботи на покрівлі можна завершувати, ніяких загроз, там ніхто нічого не ввалиться, не провалиться. Для безпеки треба актовий зал, щоб в ньому не були діти, він не працював. І ця плита, більше того, вона розвантажена. З неї зняли біля 80 тонн додаткової нагрузки, яка була там в декілька ширів утеплення і покрівлі. Її зараз розвантажили. Ми зробимо, як положено, в один шар
Крім того, ще укріпимо і там несуща спроможності цієї покрівлі. От те, що ми зробимо, це вже точно можна зверху ставити танк. 40-тонний танк, він абсолютно буде спокійно там себе почувати. Дар'я Янушкевич, Тетяна Крижева, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Сьогодні на 7-му позачерговому з'їзді партії «Слуга народу» Юрія Тарасовця оголосили кандидатом на посаду міського голови Чернігова від цієї політсили. Юрію Тарасовцю 45 років. У минулому скликанні Чернігівської міської ради був депутатом від фракції «УДАР», очолював земельну комісію. Займається бізнесом. У його власності, зокрема, будівельна компанія «Основа Будсім», ресторан «Градицький». Його батько Микола Тарасовець – власник банку «Полікомбанк». Юрій Тарасовець разом з батьком та братом Олександром є власниками сосницької фабрики «Еліта», яка виробляє спідню білизну. Також кандидат на посаду міського голови є власником акцій чернігівської швейної фабрики «Елегант». Напередодні ж, на першій частині з'їзду «Слуги народу», партія оголосила і кандидата в нардепи за 208 округом – це Анатолій Гунько. В 2019 році Анатолій Гунько був кандидатом по 209 округу від партії «Батьківщина». За освітою він юрист. У 2018 році, за даними ЗМІ, Анатолія Гунька затримали разом із групою осіб за підозру у захопленні державного підприємства «Радіопередавальний центр». Це завдало шкоди обороноздатності держави. Слідство розглядало Анатолія Гунька як організатора злочинної групи, яка привласнила земельну ділянку площею 100 гектарів та знищила стратегічне обладнання. Державну ж землю у незаконний спосіб могли отримати родичі Гунька. Анатолій Гунько вийшов на свободу, скориставшись заставою. У своєму телеграм-каналі народний депутат Олександр Качура додав, що зі слів Гунька всі кримінальні провадження щодо нього закриті. Нині ми намагаємося отримати коментар Анатолія Гунька, слухавку він не бере. Нагадаємо, проміжні вибори на 208 окрузі призначили, коли комісія отримала засвідчену копію свідоцтва про смерть народного депутата 9-го скликання Валерія Давиденка, якого знайшли мертвим 23 травня у його офісі. Поліція порушила провадження про умисне вбивство. Від сьогодні Бобровицький район потрапляє до помаранчевої зони за небезпеку поширення коронавірусної інфекції. Для місцевих жителів це означає, що діти підуть до школи, але без урочистої лінійки, відкладуть планові огляди й операції в лікарнях, не буде масових заходів. Про це Суспільному сказав головний спеціаліст з мобілізаційної оборонної роботи Бобровицької райдержадміністрації Олег Кириченко. Сьогодні хворих в районі 191. Ця цифра різко збільшилась за останні два тижні. Які обмеження чекають на жителів Бобровиці, дізнавалась Ольга Онищенко. З 31 серпня Бобровицький район потрапив до помаранчевої зони. Все через ріст захворюваності на коронавірусну інфекцію. Так, за останні два тижні у середньому було по 40 інфікованих за тиждень, каже головний спеціаліст мобілізаційної і оборонної роботи Бобровицької райдержадміністрації Олег Кириченко. Тому що Бобровицький район межує з Києвом, містом Києвом, залізниця рядом. Дуже багато людей працює в місті Києві, причому працюють в лікарнях, медсестри, метро, метрополітен, залізниця. Таким чином, в основному там, де найбільший контакт. Станом на 31 серпня в районі 191 інфікований на COVID-19. І це ті, кому офіційно підтвердили діагноз. 15 хворих знаходяться на стаціонарному лікуванні, 61 хворий знаходиться на самоізоляції, 93 одужали, 4 хворих, на жаль, померли. Ну, у цих хворих були супутні люди похилого віку або супутні дуже хвороби. Бобровиця не має хостелів, нічних клубів чи розважальних закладів, які працюють після опівночі. Так само тут немає спортзалів чи фітнес-клубів, роботу яких забороняють у помаранчевій зоні. Тому жителі Бобровиці на помаранчеву зону реагують так. Я не чую. Я вдома сиджу, баба, що там відчуваю. Мені добре. Пенсію дають, та й все. Це мені не грозить. Я по дощам вдома сплю, ніде не хожу, так що з Києва знайомі боліли. Ну, середньої тяжкості були, перенесли так більш-менш нормально. Так що ми знаємо, що він дійсно є. І його потрібно боятися і додержуватися правил такі, як нам говорять. Нас ще не попереджували, що ми в оранжевій зоні. Якось це на вас впливає особисто?
Масових заходів не буде, каже Олег Кириченко. Дозволяється одна людина на 20 метрів квадратних. Регулярні перевезення, тільки сидячі місця, відвідування сторонніми особами установи закладів соціального захисту, тобто домов пристарілих, там у нас цього також нема. Мобільна група постійно їздить по підприємствам, по магазинам. Піцерії в центрі Бобровиці робота теж обмежилась, але не в часі, каже її адміністраторка. Кожен божий день до 10-ї години працюємо. Багато вас тут відвідувачів? Дистанція ж тепер, вже ж багато не садовим, не беремо день народжень дитячих, не беремо, наприклад, на завтра, на 1 вересня, ми ж не беремо нікого, не перші класи, не випускні просилися, ми ж нікого не беремо. В Бобровицькій школі номер 1 святкову лінійку проводити не планували, каже директорка школи Віта Лисенко. Ніякої загальношкільної лінійки ми навіть не планували. Єдине, що в нас буде, загальношкільна лінійка онлайн. Ми зняли відео впродовж 9 хвилин. Роздали кожному класному керівнику, і в кожному класі ця невеличка лінійка пройде. В цій школі навчаються понад 800 дітей. Найскладніше було розвести учнів, каже Віта Лисенко. Допуск дітей буде здійснюватися по 5 входах. Біля кожного входу у мене є місце для обробки рук. 5-11 класи вони починають навчання у мене о 9 годині. Дзвінки ми розмежували таким чином, щоб під час перерв мене учні початкової класів могли вільно похарчуватися. У нас виходить таким чином, що початкова ланка не контактує із учнями 5-11 класів. Всі планові огляди й операції відкладуть, сказав завідувач Бобровицького районного лабораторного відділення Роман Дорошенко. В коридорах лікарні черги на прийом. На камеру лікарі коментувати ситуацію відмовились. Посилаються на брак часу і навантаження через те, що багато колег захворіли на коронавірус. Лікар тільки один, санітарок, пару чоловік і 4 медичні сестри. Якщо брати процент хворих і виздоровіших, процент хворих, за того ж ми в помаранчевій зоні, що процент хворих більший, ніж процент одужавших. Всі хворі і контактні знаходяться на самоізоляції, посилений дезрежим, обмежили кількість пацієнтів, на медогляди, на все, щоб менше було людей. Такі обмеження в районі розраховані на 2 тижні, починаючи з 31 серпня. Далі рішення прийматиме Кабмін з огляду на кількість хворих у регіоні. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. 4 людини з коронавірусною інфекцією померли на Чернігівщині протягом останньої доби. Це 2 жінки, 73-річна жителька Носівського району і 72-річна Куликівського, а також 84-річна житель Сновщини. Про це Суспільному повідомили в прес-службі облдержадміністрації. Всі вони мали супутні патології, які ускладнили перебіг хвороби. У Борознянському районі від основного захворювання, яке ускладнилося коронавірусом, помер 69-річний чоловік. У Чернігівській області за минулу добу 103 людини захворіли на коронавірус, найбільше у Бобровицькому районі та Чернігові по 17. Зробили 331 ПЛР-дослідження. Загалом в нашому регіоні 1894 людини інфікувалися коронавірусом, з них 969 одужали, 686 лікуються вдома, 199 знаходяться у лікарнях, 33 людини померли, 7 померлих людей із супутнім діагнозом COVID-19. Чотири роки очікування. Жителі зруйнованого гуртожитку на вулицю Попудренка, 16 у Чернігові, досі не отримали ані компенсації, ані власного житла. Після обвалу їх розселили до інших гуртожитків. Обіцяли, що це тимчасово. З того часу міська рада планувала спочатку реконструювати будівлю, потім від цієї ідеї відмовилися та прийняли програму із заміни застарілого житлового фонду. Ця програма діє 2 роки. Минулого четверга на сесії міськради комунальному підприємству «Чернівбудінвест» виділили 2 вільні земельні ділянки біля зруйнованої будівлі. Це потрібно, щоб зацікавити інвестора більшими площами, каже заступник начальника Олександр Сердюк. Чому ситуація так затягнулася та коли може зрушити з місця? Дивіться далі. Нам сказали, що це временно. Лично мені мер сказав, що це временно. Майже 4 роки Ганна Порцянко вимушена жити у тимчасовому житлі – гуртожитку номер 6 Національного університету «Чернігівська політехніка» або ж так званій «Зеленці». У нас душова кабіна одна,
на 36 семей. В комнате гуляет ветер. Летом от того, что сквозняки делаем, потому что сильно жарко. А зимой, потому что не можем согреться. Сквозняки. Окна гнилые, вообще гнилые. Ганна – одна зі 180 мешканців будинку на вулиці Попудренка, 16, які втратили дім через обвал стіни гуртожитку 12 грудня 2016 року. Тоді травмувалися семеро. Одна жінка, їй було 25, загинула під уламками. Обвалилися 4 поверхи, зруйнованими лишилися 8 кімнат. Тоді ж на місці подій мешканці розповідали, що буквально чули, як будівля трещить. Востаннє до ЖЕКу зверталися в день обвалу. Пліта пролізла під душем, вона стала дугою. Ну ніхто нічого за цей день не зробив. Це рано чи пізно повинно було случитися. І це добре, що зараз случилось, а не ночі. Було більше б жертв. Про стан будівлі в КП «Новозаводське», яке її обслуговувало, знали давно. Це підтверджують дані з журналів обліку, каже прес-секретарка прокуратури області Тетяна Похілько. За результатами огляду технічного стану будівлі, у 2013 році вже було зафіксовано тріщини і на стінах, і на вимощенні по всьому периметру будівлі гуртожитку. Було встановлено пошкодження гідроізоляції у душовій кімнаті. За фактом службової недбалості відкрили кримінальне провадження. Приміщення гуртожитку арештували, а людей розселили. Ані компенсацій, ані власного житла вони досі не отримали. Ми обращались к президенту, в Верховную Раду, писали Полякову, депутату, вот, потом опять президенту, написали письмо Семинскому. Кому мы обращались, никто нам ничего не помог. Міський голова коментувати ситуацію відмовляється, доручається зробити начальнику юридичного відділу Роману Миколаєнко. З його слів, у 2017 році місто планувало реконструювати гуртожиток. На це виділяли понад 14 мільйонів гривень. У 2018-му від цієї ідеї відмовилися та прийняли програму, яка передбачає заміну застарілого житлового фонду. Каже, ситуація не рушає з місця, бо будівля досі під арештом. Міською радою, здається, 3 рази заявлялось клопотання про зняття арешту для того, щоб могли його закінчити, ну, відремонтувати. Однак ці клопотання не були задоволені. Наразі справа слухається в апеляційному суді. Наступне засідання призначене на листопад. Якщо буде зняти арешт, тоді можливо буде його виставити цей будинок на конкурс, відповідно знайти інвестора, який би міг надати житло або якісь компенсацію мешканцям постраждалим цього будинку 16. Програма із заміни застарілого житлового фонду працює другий рік. На 2020-й у ній передбачено 15 мільйонів гривень. Досі жодного проєкту в її рамках не реалізували. Зруйнований гуртожиток має стати першим. За словами заступника КП «Чернігівбудінвест» Олександра Сердюка, на сьогодні для інвестора це збитковий об'єкт. Ми працюємо над тим, щоб надати змогу після знесення цього гуртожитку побудувати будівлю, яка б виправдала витрати інвестора з урахуванням тої дотації, які може надати бюджет. Наразі підприємство формує привабливу для інвестора земельну ділянку. На минулій сесії міськради для цього відвели 2 вільних шматка землі біля гуртожитку. До листопада, каже Олександр Сердюк, цей процес має завершитися. Тоді ж зможуть провести конкурс. На участь у програмі погодилися 98% жителів Попудренка, 16. Ви знаєте, вже з кожним днем, якщо чесно, надіжда чого-то гасне. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Роман Закревський. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Я дякую вам, що цей вечір ви провели разом з командою Суспільного. Бережіть себе і на все добре.